Христос посеред нас! Дорогі брати та сестри, вітаємо вас із Святою Неділею! Сьогодні із Євангелія ми почуємо про зцілення сліпого. На питання Господа, що ти хочеш, щоб я зробив для тебе? Сліпий сказав, Господи, я хочу прозріти. І Ісус же відповів, стань видючим, віра твоя спасла тебе. Як бачимо, незрячий чоловік жадав зустрічі з Ісусом і свято вірив у нього. Так і людина, яка бажає чуда, повинна мати тверді переконання. Сьогодні Православна Церква вшановує пам'ять преподобного Максима Сповідника, що жив у 7 столітті, мучеників Євгенія, Кандида, Валеріана і Акили, що жили у 3 столітті, і почитає головну святиню Ватопецького монастиря, ікону Божої Матері, яка іменується Отрада або Втіха. Нині ми також молитовно прославляємо преподобного Максима Грека. Будучи сином заможного грецького вельможі, юнак отримав чудову освіту і дуже любив мандрувати, але після повернення прийняв чернечий постриг в одному з афонських монастирів. Саме у той час московський князь Василій Іванович просив царгородського патріарха прислати на Русь розумного грека, аби перекласти грецькі книги у своїй бібліотеці. Так молодий інок прибув до Москви, де й провів більшу частину свого життя. Преподобний Максим Грек багато трудився на ниві духовного просвітництва Русі, перекладав богослужбові твори Іоанна Златоустого та інших святителів, а також псалтирь. А коли преподобний відкрито вказав московському князю на недотримання Божих законів, його забрали до в'язниці, де й пробув майже 6 років. У тюремних казематах цьому праведнику з'явився ангел Божий та укріпив на майбутній подвиг словами «Терпи, отче, ці страждання, щоб позбавитися вічних мук». І подвижник мужньо переніс усі випробування за правду, які послав йому Господь. Останні дні свого життя святий Максим провів у Святій Троїці Сергієвій Лаврі, де 3 лютого 1556 року старця було поховано. Після його смерті залишилося багато повчань до простого народу, у яких преподобний Максим благає усіх зберегти заповіді Божі. Сьогодні із ним ангела ми вшановуємо усіх, хто носить імена Максим, Іван та Анастасія. Возлюблені у Христі, святителі Феофан Затворник дає нам у цей час щиру пораду. Заходячи до церкви, залиш свій розум і станеш істинно розумним. Покинь свою самовпевненість і станеш справжнім діячем. Зречися всього себе і станеш справжнім володарем над собою. Нехай Господь благословить ваш нинішній день.